урочисто, впевненим голосом зі зброєю в руках. Один за одним солдати 77-го батальйону Коломийської територіальної оборони складають присягу. Вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові, завжди бути йому вірним і відданим. Присягаю ніколи не зраджувати українському народові. Сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок. Обороняти Україну, захищати її суверенітет. Обіцяють вірно служити Україні і до кінця боронити її від окупанта. Служу українському народові. А ще обов'язково повернутися живими. Для цього благодійний фонд «Покуття» разом із народним депутатом Андрієм Іванчуком передали хлопцям бронежилети і автомобіль для військових потреб, а напередодні – військову форму. На сьогоднішній день, ви бачите, що і Коломийська рота охорони, і наш покутський батальйон вже мають не тільки мужнє серце, а ще й нормальний вигляд. Тому, дорогі командири, успіху, дякую. Міцного здоров'я. Служимо українському народу. І чим ви будете краще їх тренувати, тим легше їм буде в бою. Не боятися ворога, давати відсіч всюди і сміло йти до перемоги. Такі настанови для бійців дав і голова районної військово-цивільної адміністрації Любомир Глушков. Ми бачимо, як ворог нищівно бомбардує наші міські населені пункти, інфраструктуру, дитячі лікарні. Але й ми його не боїмося. Ми його вже сьогодні зупинили, дали відсіч, і ми йдемо до перемоги. Я хочу подякувати сьогодні кожному з вас. Аби щасливо повернутися додому, солдатів освятили обидва владики і дали в дорогу кожному оберіг. Щоб вона вас, хлопці, захистила на кожному кроці. Хлопці, живими повернутися всі. Ліво, руч! А після присяги – теплі і короткі обійми з рідними, які весь час зі сльозами на очах та гордістю дивилися на своїх таких мужніх хлопців. Ми з ним поспілкувалися, на цей. Він вирішив, що він хоче йти. Гордість би сама би пішла разом з ним, але так як вдома двоє дітей, то треба комусь все ж таки нести службу і вдома.